Україна має дуже велику перевагу. Це тіло боргу. От як би нам казали, що нас кинуть і з нами не будуть працювати, будуть. Тому що тіло боргу настільки велике, що таких людей вже не кидають і такі країни. От. Але потрібно зрозуміти, як цим скористатися. В нього є шалений президента, шалений рейтинг довіри. І він може насправді дійсно, от як виходила Яресько, казати, давайте десь ви нам тут зніміть. Трошки можна списати, і це нормально, і це світова практика, враховуючи, якщо ми будемо дисципліновано потім платити. Якщо ми зараз почнемо грати в ці ігри, то цей рейтинг довіри і ця оновленість Зеленського в порівнянні з попереднім президентом, вона буде просто розтрачена на ці ігри. Так, від цього може виграти, наприклад, Коломойський, від цього може виграти ще будь-хто інший, але, наприклад, як країна ми просядемо. Ще дуже важлива річ, тому що останні 3 роки ми дійсно виплачували по кредитах, і це були дуже важкі кредити, бо це, і, до речі, і борг Януковича, це і те, що Тимошенко брала, там 20 мільярдів, і Азаров 20 мільярдів, і це все потрібно було віддавати. Через це йшли потім на підвищення цін, через це просідали і рейтинги, і все інше. Але дуже важливо, щоб все-таки уряди, які будуть за це відповідати, розуміли певну спадковість влади. Тому що якщо ми кожен раз будемо намагатися кожен грати в свій сценарій, я думаю, якраз таки для країни це буде не найкраща річ. От. І дуже важливо все-таки думати більше не стільки як про позичати, а скільки як про віддавати. Бо дуже багато в нас урядів, наприклад, та ж сама Юліна 1000, да, дуже класно з піар-точки зору роздавати, але потім, коли збирати по копійці і це все виплачувати, це зовсім інша історія. Але той, хто виплачував, то він, значить, страждає, бо він проходить непопулярні рішення, да, візьміть там Гройсмана з газом, і він віддаючи, і візьміть Юлю з її 1000. Супер піар-кампанія, яку ще 10 років пам'ятаєте, і на горбу якої можна ще виїжджати в парламент. От, тому все-таки тут треба заміряти, бо ми просто зараз дуже так вільно себе почуваємо, тому що ми зараз ці гроші не віддаємо. Ми перекредитовуємось, країну ще більше заганяємо в боргову яму, а насправді молоді українці, які сьогодні йдуть в перший клас, це їхні проблеми. Вони навіть не розуміють, що власне відбувається, але їм от просто на плечі кладуться більше і більше і більше боргів. Зрозуміло, що в них тоді буде кращий сценарій виїхати з цієї країни і позбутися цих відповідальностей, ніж, наприклад, тут залишатися. Ну,